Вітаю, друзі! Давайте поговоримо про важливе. Наприклад, про новий бізнес зеленої шобли, який може допомогти їм збагатитися ще на декілька мільярдів доларів чи євро, в залежності від того, в якому форматі вони будуть вимальовувати собі прайс. Дійсно, схема вимальовується неймовірна. Вона може переплюнути вже і історію з ТЦК, і історію з МСЕК, і виїздом за кордон. Ну що ж, давайте про це і поговоримо. Спочатку я прочитав в різних виданнях про те, що під час дії воєнного стану українців можуть примусити до суспільно корисних робіт навіть тих, хто вже працевлаштований. Йдеться не про звільнення. Людей можуть залучати до розборів завалів, будівництва укриттів, вантаження гуманітарки тощо. Хоча про вантаження тут цікава історія, бо непідготовлена людина може травмувати себе та інших. Але окей, в Одесі навіть почали намагатися це застосовувати. Там щось підписали, і єдине, що людей збентежило, те, що оплата за ці роботи не може бути нижчою за середню зарплату за основним місцем роботи, і тут є нюанси. І в мене з'явилося єдине запитання. Це влада почала так прогрів інформаційного поля? Ну ок. Чекає, як до таких робот залучать Єрмака, Баканова, Чернишова, Трухіна, Малюську та інших пташенят з гнізда Опешного. Чи це інше, і для цього є інші люди. А ці квіточки зростали для геть протилежного. Бо залучати будуть, звісно, не їх, а якогось пересічного Миколу. Чи ми все ж побачимо друзів, колег, бізнес-партнерів та близьких Зеленського на розборах завалів, на будівництві укриттів, на вантаженні гуманітарки тощо? Напишіть про це зараз в коментарях. Чи вірите ви такий збіг обставин? Чи може це бути? Бо з'явився, зараз запишіться в коментарях, дійсно, з'явився цікавий документ, який підтверджений вже кількома незалежними джерелами згори, і більше того, про наміри. Фактично документ про проведення в Києві суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану, простими словами, про організацію майже трудових таборів, бо інакше це не назвати. На прохання видання «Телеграф», це українське видання, це не Daily Telegraph, це українське видання, з'явилася відповідь. Сайту Телеграф відповідає український заступник голови Київської міської державної адміністрації з питань здійснення самоврядних повноважень. І каже, що на виконання доручення начальника Київської міської військової адміністрації пана Ткаченка від 7 квітня 2026 року Київській міській військовій адміністрації розглянуто звернення редакції сайту Телеграф про організацію в місті Києва суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану. Далі суспільно-корисні роботи та за результатами розгляду повідомляємо наступне. Далі повідомляють, згідно якого закону, ще від 13 липня 2011 року, які зміни, що, як і дійсно можна це робити. І тут дуже цікаво. Відповідно до порядку до суспільно-корисних робіт залучаються працездатні особи, у тому числі особи, що не підлягають призиву на військову службу, які за віком і станом здоров'я не мають обмежень до роботи в умовах воєнного стану, зокрема, зареєстровані безробітні та інші незайняті особи, зокрема, внутрішньо переміщені, ветерани війни та особи, звільнені з військової служби, які є незайнятими працездатними особами, студенти вишів, учні та слухачі професійно-технічних навчальних закладів, особи, які забезпечують себе роботою самостійно. Вітання ФОПам! Особливо тим, які хочуть зараз закритися. Ні, обирайте. Хоча навіть залишаючись ФОПом, ви все одно будете підпадати під цю норму. Особи, які забезпечуються, особи пенсійного віку до досягнення ними 70 років, за умови їх згоди та відсутності протипоказань за станом здоров'я. Я уявляю, як ВЛК буде, як нормально, можна, як зараз, коли хромих, сліпих, всіх які завгодно. Працівники функціонуючих в умовах воєнного стану підприємств, що не залучені до виконання мобілізаційних завдань, замовлень та не зараховані до складу об'єктивних формувань цивільного захисту. На осіб, які беруть участь у суспільно-корисних роботах, поширюються державні соціальні гарантії, передбачені, зокрема, законодавством про працю та зайнятість населення і загальнообов'язкове державне страхування. Про страхування це важливо, бо, давайте відверто, покалічених буде величезна кількість. Але питання в іншому.
Фактично, ідея ця цікава хоча б тим, що спершу вона належала товаришу Сталіну в умовах війни 41-45 років. І радянський народ в єдиному пориві дружно опинився на трудових нарах. До речі, назва «Слуга народу», ну і хтось не знає, це теж продукт епохи Сталіна. Саме тоді з'явився той відомий плакат, автором якого є пан Зеленський, не цей Зеленський, геть інший, художник, депутат «Слуга народу». Щось забагато всього у зеленої влади запозичено з тих часів. Окрім одного, замість розстрілу за корупцію, саботаж та розкрадання бюджету, тепер у зелених в фаворі звільнення, виїзд за кордон або отримання статусу адвоката. Дивний збіг обставин. Ну так, якось так для піплу одне, а для себе коханих геть інших. Але повернемось до нової ініціативи і пояснимо, де тут схема. У сучасних умовах організація суспільно-корисних робот викликає більше запитань, ніж відповідей. Передусім, проєкт спрямований на невоююче населення, студентів, чоловіків 18-24, жінок, зрештою на ФОПів і взагалі всіх тих, особливо, хто не залучений до служби ЗСУ. І тут окреме вітанечко. А влада давно не змогла, не знала, як же обілетити тих ухилянтів, які десь там сидять, але ж вони ж грошенята мають, тому зараз в них буде вибір – відкупитися або трудова повинність. Це неймовірно. Пам'ятаєте історію, коли Рахамія каже, 2 мільйони людей не будуть зняти з розшуку? Так, для того, щоб їх можна було залучати до цієї історії. Бо, схоже, це якби поки припущення, яке підтверджує декілька джерел, нова схема буде от-от реалізована. Як ви чудово самі розумієте, ця схема зовсім спрямована на мажорів, дітей депутатів, суддів, прокурорів з псевдоінвалідністю і всіх тих, хто є представниками цієї зеленої влади. Країна фактично перетворюється на таке собі трудове рабство, де учасник процесу за своєю каторжною працею буде отримувати подяку з боку сидячих в ресторанах прислуги банкової і якісь копійки, яких буде вистачати на хліб. По суті, це чергова спроба обілетити населення, коли люди платитимуть великі гроші і може навіть поставити це на регулярно, на щомісячно, або уникнути цієї каторги, яка зараз відбувається постійно. І для того, щоб зрозуміти, тут взагалі геніальна історія. Ти платиш гроші, щоб тебе не залучали. По документах ти вже внесений в перелік осіб, і зарплата, яка тобі буде заходити геть іншим людям. Розумне теля сосе у двох мамок. До речі, цю історію я не сам знайшов, а, скажімо так, мені про це розповіло декілька джерел серед злих язиків Банкового і «Слуг народу». І кажуть, що, дивись, навіть тут вже придумали, як подоїти оцього гуся. Раніше його общіпували, а зараз будуть доїти. І те, що це взагалі протирічить всій біології, нікого не хвилює. Дояри вже готові і закатали рукави. Там вже і прескуранти є на послугу. Пам'ятаєте, як в ТЦК на днях повідомили в «Економічній правді», вони там відмазатися з мобілізації, стати непридатним на ВЛК, воєнком особисто відвозить за кордон, а тут будуть трохи інше. Але про трудову повинність. Тепер буде уникнути залучення на розбір завалів, будівництва, фортифікації і так далі можна, але за гроші. Декілька злих язиків з Банкової кажуть, що ідея з'явилася як можливість ще однієї схеми після раніше створених схем, які принесли мільярди тим, хто контролює процеси. А з виїздом за кордон, з ТЦК, з МСЕК, з Енергоатомом. Бо кожна схема збагачує цих людей, і вони стають мільярдерами. Схема з ТЦК приносить приблизно від 800 мільйонів до 2 мільярдів на рік. Схема з виїздом за кордон за весь час принесла приблизно 8-10 мільярдів в кишені тих, хто це контролює. Енергоатом, СЕК, крупу, пам'ятаєте, якої 6 мільйонів просто дома знайшли. А вона маленький гвинтик в цій системі. Тож схему цієї влади вдаються на відмінно, попри все інше. І буде, я так уявляю, незабаром, що взяти рабів на будівництво свого котеджу. Це дуже скоро стане нормою, як і цифра за те, щоб цього уникнути. І я навіть уявляю, як будуть адвокати
якийсь, наприклад, які прізвище збіг, ну так, випадково, Баканов і Єрмак, сидіти у ресторані і дивитися з посмішкою на тих людей, кого будуть вести на розбір якихось завалів чи інших робіт, щоб вони не писали поганого про владу, а мовчки горбатились за пайку або взагалі вилучилися з процесів. При цьому суспільно корисні роботи абсолютно законна технологія, як і мобілізація. Але з мобілізації зробили бізнес, на якому заробляються мільярди. І нема фактично нічого, щоб зелені не спотворили і не зробили з нього схему. Цікаво. Отут мені цікаво справді. Володимир Зеленський в долі, в темі чи в схемі? Це його бізнес чи когось його оточення? Ну, до речі, ми досі не знаємо, хто контролює особисто бізнес МСЕК, бізнес ТЦК, бізнес ВЛК, бізнес з виїздом за кордон. А, до речі, Зеленський знову скаже, він нічого не знав. Як і про Міндіча, пам'ятаєте? Схоже, що тільки Міндіч знає, хто контролював схему на енергоатомі. Цікаво. Він знову нічого не буде робити. Це ж тоді буде не суспільно корисні роботи, бо це буде узаконена каторга. І давайте відверто казати, яка ще більше розділить суспільство на тих, хто зможе платити, і на тих, кого зможуть продавати. І от тут головне питання. Роблячи так, зелені розуміють, що вони роблять? Чи долари зелені в очах, а всього іншого вони взагалі не хочуть розуміти? Хоча буде зроблено під красивою гідою. Це для рятування ситуації. Ну да. Країну вже нагодували травневими шашликами. Зараз будуть годувати трудовою повинністю. Що з цього вийде, ми всі знаємо. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього. І я вам дякую за те, що ви дивилися, поставили вподобайки, підписались, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка за те, що ви не забуваєте підтримувати ЗСУ. Це надважливо. Бо тільки ЗСУ дає гарантію того, що в Україні, у України є майбутнє, і в Україні є та сила, яка робить все можливе і неможливе для того, щоб це майбутнє залишалося гідним. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді у України буде справді гідне майбутнє, і все буде Україна. Дякую вам. Па-па.